У селі Чечелівка Олександрійського району переселенців безкоштовно забезпечують дровами. Так вирішили підтримати людей, які через війну полишили свої домівки. Причіп дров отримала родина з селища Велика Олександрівка Херсонської області. 26 березня у цьому селі російські війська обстріляли людей на ринку, розповідає Наталія Товста. Дивіться, в нас були зриви в дворі, як його посікло осколками. У нас практично така сама хата. На ринку загинула дитинка 4 роки. Оце все від осколків, що в дворі стояв прицеп, і воно там, дивіться, з того боку. Це все летіло у нас, і хата вся такими осколками побита. А касітні, вони такі, як наче порізана проволока. Родина поїхала з Херсонщини на початку травня. Село, де нині живуть, не газифіковане. Безкоштовні дрова для їхньої родини – це велика допомога, каже жінка. Зимувати планують на Кіровоградщині. 2 місяці ми жили під окупацією, більше не змогли. Тому що це був пресінг, це потрібно було люди третього сорту ходити з білими пов'язками на руках, з паспортами. Якщо навіть до сусідки треба через 3 хати вийти, в тебе біла пов'язка повинна бути на руці. Дрова заготовили для переселенців 3 сіл округу, які потребують допомоги. Багато знаходиться внутрішні переміщені особи, так само завозимо дрова для внутрішніх переміщених осіб та тих людей, яких нас на території є люди, які загинули на фронті в війні. Матеріал ми так само завозили дрова. Продометрів до 300 є. Постійно фактично проводимо санітарну очистку на цвинтарях. Там так само є пустуючі світлові будинки, які сьогодні ніхто не проживає, так само там прочищаємо. І тому завозимо, фактично складуємо його. У селах Петрівської селищної ради живе 1200 переселенців. Вони живуть у приватних будинках і дитсадках. На їх опалення селищного бюджету виділили 1 200 000 гривень. Створили їм умови для того, щоб було як харчуватися, для того, щоб було прийняти душ, туалет. Надали їм все необхідне для нормального проживання. Де це компактно живуть у нас переселенці, ми закупили туди дрова, пілети, вугілля за бюджетні кошти. За підрахунками голови, заготовлено вистачить до кінця зими. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.